250 мільярдів гривень. Саме стільки, за підрахунками експертів, підприємці заробили на державі в минулому році. Мова йде про держзакупівлі. Цю сферу вважають найбільш корумпованою, адже зазвичай доступ до торгів мали тільки свої. Відтепер ринок державних закупівель стане відкритим для чесної конкуренції. У цьому переконують розробники системи «Прозоро». Если мы раньше все слышали каждый день о тендерных скандалах, о покупке малины по 800 гривен за килограмм и прочих вещах, с применением этой системы это становится невозможным, потому что вся информация о закупке открыта с момента ее объявления. То есть все сразу видят, кто собирается купить что, по какой ориентировочной цене. И поставщик из любой точки Украины может подать свое предложение. И если в ходе аукциона он предложит лучшую цену, он может спокойно выиграть без всяких дополнительных договоренностей с государственным закупщиком. У тестовому режимі система запрацювала у лютому цього року. За цей час до неї приєдналось більше тисячі установ України. Провели понад 16 тисяч тендерів. Контролювати хід торгів та витрати держави може кожен охочий онлайн. Для цього створили спеціальний сайт bi.prozoro.org. На ньому навіть видно, скільки тій чи іншій установі вдалося зекономити державних грошей. Наприклад, Міністерство оборони з травня місяця провело понад 700 тендерів і зекономило понад 220 мільйонів гривень. Якщо сказати, яка зараз економія є, вона є досить різною, варіюється, як я сказав, бувають випадки 100% економії, 60% економії, але середня в системі від 10 до 20%, дуже часто десь 15-20% – це середня економія в системі закупівлі. Сьогодні до системи «Прозоро» долучились 15 областей. Незабаром нею користуватиметься і Вінницька міська рада. А з січня 2016-го впровадження системи прозорих закупівель стане обов'язковим для всіх державних установ, якщо відповідний законопроект підтримає Верховна Рада. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».